Престижну іномарку і спокійником у салоні знайшли ось у цьому дворі на вулиці Ульянова, 26. З перших секунд огляду місця подій стало зрозуміло – чоловік помер не своєю смертю. Міліцію викликали мешканці цієї триповерхівки. Пенсіонерка Ірина Михайлівна згадує, на припаркованого поряд із її місцем роботи мерседеса, в якому згодом знайдуть мерця, увагу звернула не одразу. Ця машина простояла 2-3 дні спокійником. Я його не знаю. Особу мерця та причину його смерті з'ясували швидко. В собственном автомобиле «Мерседес» был обнаружен труп мужчины 64-го года рождения с признаками удушения. В рамках расследования будут проверены все версии убийства, начиная от работы погибшего, заканчивая его контактами. Вже відомо, вбитого, який за загадкових обставин зник ще ввечері 12 жовтня, звали Олександром. За життя він бізнесував, начебто займався нерухомістю. Але останнім часом у приватного підприємця були фінансові проблеми. За однією з версій, чоловік змушений був закласти навіть свого мерседеса. Так це чи ні, мають тепер з'ясувати слідчі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.